В Одеській області зґвалтували 11-річну дівчинку, а потім просто неба залишили помирати у лісосмузі. Під вечір бідолашна не повернулася додому, тож її бабуся зателефонувала полісменам. Шукали школярку всім людям. На вуха були поставлені поліцейські, місцеві жителі. Пошуки тривали майже всю ніч. О 4-й годині ранку напівпритомлену дитину зі слідами обмороження кінцівок було знайдено у лісосмузі на відстані 6-7 кілометрів від села. Дівчина усю ніч блукала у пошуках дороги додому. Трохи оговтавшись, дівчинка розповіла, її зґвалтував чоловік, місцевий житель. Дівчинку одразу направили на експертизу. Ця страшна подія сталася у лютому, коли ще не вступили у дію досить скандальні правки до Кримінально-процесуального кодексу, більш відомі як правки Лозового. А тепер від 15 березня все буде геть по-іншому. Запрацювало нововведення, зокрема, за новим законом змінилися правила проведення експертизи. Відтепер призначає експертизу не слідчий поліцейський, а суддя. Відповідно, процес затягується. Юрист-кримінолог Анна Маляр звертає увагу на розслідування таких страшних злочинів, як зґвалтування. Закон дає слідчому судді чи суду 5 днів на розгляд цього клопотання. Що протягом всього цього часу повинна робити жертва зґвалтування? Перепрошую за натуралізм, але не митись. Та й це не гарантує, що всі сліди злочину залишаться на і в тілі потерпілої особи. Крім того, жертва потребуватиме лікування. А яку інформацію дасть експертиза після лікування? Більше того, за словами юриста, від подібних змін у виграші залишаються лише злочинці. Адже жертви зґвалтувань і без того нерідко мовчать про злочин. А такими темпами можливість довести вину гвалтівника зменшиться. Тож жертви просто не звертатимуться до поліції. Всі криміналісти сходяться на тому, що перші 5 годин після того, як стався цей злочин, вони найбільш якби сприятливі для встановлення точного результату, зняття зразків біометричних даних і так далі. Якщо ж пройде день, два, три, то якість експертизи значно погіршиться. Кримінологи кажуть, склалося враження, буцімто зміни створені проти потерпілих, проти жертв злочинів. Слідчі завжди контактували з експертами в тих випадках, коли була необхідність провести експертизу якнайшвидше. Були такі робочі стосунки, вони завжди були і є. Слідчий дзвонив, просив, там, Іван Іванович, така ситуація, треба мені провести швидку експертизу, або сліди побоїв можуть зникнути, або ще через якісь причини. В правоохоронних органах теж не хочуть жити за оновленим кримінально-процесуальним кодексом. Кажуть, вони відчували лихе ще 3 жовтня 2017 року, коли за відповідний законопроект проголосували в парламенті. Слідчий сам може стати заручником закону, адже він втрачає зв'язок із експертом, посередник між ними суддя, а у суддів і без того забагато роботи. Важко уявити, яке це буде навантаження на слідчих суддів. Відповідно, затягування процесу отримання дозволів для слідчих, тобто колосальне навантаження на всіх учасників кримінального провадження. Якщо раніше можна було провести експертизу за пару годин, то тепер, враховуючи навантаження на суддів, це може тривати 5 днів, то й більше. При тому навантаженні, яке я зараз, коли, наприклад, в Шевченківському суді Києва є слідчі суддів, яких є внутрішнє право розглядати більше 10 клопотань в день. А це пов'язано просто з навантаженням, бо якби інакше б вони сиділи в позаробочий час. А на Шевченківський суд зареєстровано дуже багато органів досудового розслідування. За словами кримінологів, за такими незручностями можуть стояти непоправні наслідки. Жертви не будуть шукати законної справедливості, а люди вдаватимуться до самосуду. І жертви зґвалтування – не єдині заручники змін Кримінально-процесуального кодексу. Опинитися в непростій ситуації може кожен, хто потерпів від злочину. Так, несолодко доведеться жертвам побиттів. Поки потерпілі чекатимуть рішення суду на експертизу, ознаки тілесних ушкоджень, синці, подряпини, забої на тілі потрохи зникатимуть. Постраждають від нововведень і жертви крадіжок. Якщо обікрали квартиру, на місце злочину зазвичай приїжджає криміналіст, знімає відбитки пальців. Це така класична криміналістична експертиза, її можна зробити і через тиждень, і через два, але виходить, що тоді господарям будинку треба не чіпати дверну ручку, вхід двері, речі, і це, знову ж таки, може тиждень зайняти, і це дуже великі незручності для потерпілих.
Проте в Україні є і ті, хто не те, щоб захищає цей закон, а хоча б пояснюють його логіку. Саме перекидання цих повноважень з прокуратури на суд не понесе якихось особливих наслідків для пересічних громадян. Можливо, це зумовлено тими обставинами, щоб більше контроль суду був за проведенням цієї експертизи, тобто і щоб потім в суді не виникали питання про призначення повторної судово-медичної експертизи. Прихильники закону кажуть, таким чином він дисциплінує слідчих, які змушені будуть довести перед судом реальну доцільність тієї чи іншої експертизи. Тим паче у більшості слідчих затривалий час роботи з'явилися свої, так би мовити, кишенькові експерти, які працюють на їхній інтерес. Тим паче судовий контроль – нормальна європейська практика. Слідчі часто підтасовують результати досліджень за допомогою експертів, і адвокати змушені шукати альтернативу, яку суд може і не визнати, адже експертиза цим судом не призначалась. Однак дані поправки до закону корупційну складову повністю не виключають, пояснюють експерти. Адже суддя – та ж людина, яка легко може порозумітися і слідчим, тож чимало експертів очікувані змін уже до цих одіозних, на їхню думку, нововведень. І доки у парламенті не вирішать, бути чи не бути правкам Лозового, у законі найбільше страждатимуть жертви злочинів.